Пані метелиця німецька народна казка. Жила на світі одна вдова і мала вона дві доньки. Одна з них, пасербиця, була вродлива і роботяща, а друга рідна, погана і ледача. Та вдова набагато більше любила рідну доньку, хоч та була гидка і ледашиця. Пасербиця мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа при дорозі край криниці і пряла доти, доки їй нитка не порізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залила увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислузнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала уміла вкинути починок, то зараз желісь і дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що їй робити, і з великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів квітували навколо неї. Вона пішла тією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ох, витягни мене, витягни, бо згорю я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука посипались на землю. Вона трусила доти, доки жодного яблука не лишилося на дереві, тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатинки, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчина хотіла тікати. Але стара гукнула їй А чого ти боїшся, люба дитино, Залишайся в мене, а якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль стели як найстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо ж я пані метелиця. Як почула дівчина, такі ласкаві слова їй відлягло від серця. Вона залишилася у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої, та й засумувала, а чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут їй і тисячу разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої взяла мене туга за рідним краєм, і, хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу, мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе відведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до Великої брами. Брама відчинилась, і тільки но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти у всьому старана була, сказала стара, і віддала їй також починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилася вгорі на землі біля своєї хати. А щойно вона війшла в двір, півень злетів на цямрину і заспівав кукуріку, кукуріку, наша дівчина іде, на ній золота без ліку. Овійшла дівчина до хати, а мачуха і сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де і посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як пачерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледерка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був у крові. Колола собі пальця, всунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і сама стрибнула туди. Вона опинилася, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить Ох, витягни мене, витягне, бо згорю я вже давно спікся. Ледерка відповіла тільки мені і охоти бруднитися біля тебе, і пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить Ох, обтруси мене, обтруси мої яблука давно вже достигли, відповіла, от не мала я роботи. Ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухала пані метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки думки про те, як золото їй стара подарує. Але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть вставати вранці не захотіла. Вона і постелі пані метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала Ледащиці, що її служба скінчилася, та дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами і щойно Ледашиця ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла Ледашиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав. Кукуріку, кукуріку, наша Ледашиця йде, що брудна буде до віку. І справді, смола так пристала до Ледашиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі.